Тарифи на проїзд у хмельницьких маршрутках та автобусах мали би піднятися 1 березня. Однак у переддень Хмельницький міськрайонний суд призупинив таке рішення міськвиконкому. Позов щодо незаконного підвищення вартості проїзду подав громадський активіст Іван Кульгук. Він переконаний, нові тарифи, а це 4 гривні і в маршрутках, і в автобусах, економічно необґрунтовані. На сьогодні економічне обґрунтування – це 2 гривні 80 копійок, я можу сказати. Була створена корупційна складова. Місто Хмельницьке поділили на 6 постів, які розігрували тендери по перевезенню. Це 380 автобусів. Так? І от 4, на сьогоднішній день 4 практично сім'ї тримають 380 автобусів. Оце вони все лобірують. Перевізники ж запевняють, що очікували подібного розвитку подій, бо Іван Кульгук вже не вперше воює з ними у суді. Попередня спроба була у 2015 році. Тоді ціни на проїзд теж підняли на 50 копійок. Та громадський активіст той суд програв. Так буде і цього разу, впевнені перевізники, бо вже готується апеляційна скарга. Та й взагалі не розуміють, чому така реакція на півгривні. В рази збільшуються ціни на електроенергію, на газ, на квартплату і різні послуги, і хліб росте, все росте. Це в рази, а тут 50 копійок, всі мають вибор. То, мабуть, ми маємо всі вибрати. Це говорить про те, що це політичне замовлення. Тут нічого немає. А ті, що там люди, які ходять про це там суди, це їхнє право. Будь ласка, хай получають. У нас теж є право захищати себе. Оскільки призупинення рішення міськвиконкому безпосередньо стосується діяльності перевізників, вони заявлятимуть про те, щоб бути третьою стороною у справі. Рішення Хмельницького міськрайонного суду у Вінницькому апеляційному оскаржуватиме міськвиконком. Від Хмельницької міської ради на сьогоднішній день була дотримана повністю процедура. Перевізники надали обґрунтовані розрахунки. Управління економіки Хмельницької міської ради були перевірені дані розрахунки, зроблені загальні по кожному маршруту. Всі матеріали були розміщені як на сайті міської ради, так і в газеті «Проскурів». Були проведені 10 лютого громадські слухання. Засідання Вінницького апеляційного суду відбудеться 9 березня. У тому, що Феміда стане саме на їхній бік, переконані усі сторони конфлікту. А доки хмельничани їздитимуть за попередніми тарифами. Надія Драганчук, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.